Доступна іпотека. Уже два місяці, як в Україні, поновили програму пільгового іпотечного кредитування молоді. За рік паузи її дещо підкоригували, оновили механізм отримання позики, і тепер він вигідніший для молодих сімей. Більше про умови програми, а також про те, хто може нею скористатися, розкаже Жанна Дучак. Ось в цьому будиночку моя квартира. Бачите, тільки перший поверх будується. Моя квартира на 10-му. Валентин показує новобудову, в якій нещодавно придбав квартиру. Про власні квадратні метри, каже, хлопець мріяв давно. Йому 25, працює помічником нотаріуса і одночасно вчиться в аспірантурі. Родом він із Тернопільщини, але вже 8 років живе в Івано-Франківську і весь цей час орендує житло. То кожного чи кожного року, чи кожних двох років це переїжджати, змінювати, шукати, кожного разу платити ще ріалтору послуги, перевозити всі ці свої меблі. Вже чесно хочеться просто мати щось своє. Але власних коштів, за які міг би купити квартиру, хлопець не назбирав, тож вирішив оформити іпотеку. Про державну програму довгострокових пільгових кредитів дізнався від друзів і відразу подав заявку. Перший внесок всього лише 6%. Плюс невеликий щомісячний платіж у мене виходить, і ну тому воно мені дуже сподобалося. Я зробив це все на їхньому сайті. Тобто я зайшов на сайт, заповнив анкету, заяву, відіслав їм і все. А далі вони вже зі мною зв'язались. Програма забезпечення молоді житлом в Україні діє з 1998 року. Реалізовує її Держмолоджжитло. За цей час оселі придбали майже 14 тисяч молодих українських сімей. Але з початком війни фінансування програми було призупинене. До війни вона працювала наступним чином. Ось останні роки кредит видавався молодим людям, яким віком до 35 років, на 30 років. І безпосередньо відсоткова ставка за кредитування кредитом складала ставку Національного банку на момент видачі кредиту, тобто ставку рефінансування. Ми розуміємо, що в період війни ставка рефінансування взлетіла у нас там 20-25%. Відсоткові ставки були неприйнятними для молодих громадян. Неактуальною під час війни стала і вимога обов'язкової прив'язки до території, тобто брати в кредит житло лише в тому регіоні, де зареєстрована людина. Ми розуміли, що є громадяни, які змушують переселятися з регіонів активних бойових дій, і їм необхідно дозволити вибирати інші регіони. Тож, наприкінці минулого року програму модернізували, а з 1 лютого відновили. Перше, відсоткову ставку зафіксували на рівні 7% річних. Сьогодні якби одна черга, незалежно від того, де людина хотіла до війни. Якщо її черга підійшла, вона вибирає інший регіон, незалежно від місця прописки. Є багато державних програм, і зараз запрацювало іпотечне кредитування, зокрема є оселя, також ми беремо в ній участь. Також урядовці збільшили до 50 років вік будинків, в яких молодь може собі обирати житло. А ще змінили базову площу, на яку надають пільгову іпотеку. З 31 квадратного метра до 52, та додатково по 21 квадратному метру на кожного члена сім'ї. Що я, в принципі, дивлюсь на перспективу, якщо я вже хочу там жити, я себе бачу з дівчиною чи вже в майбутньому з дружиною, я все ж таки вирішив взяти трошки більшу і просто цю різницю квадратів, що я взяв 65, я ось цих додаткових 12 квадратів просто вже розрахувався з забудівником сам напряму. Вимоги до учасників залишились ті самі. Це йдуть молоді сім'ї до 35 років, тобто це можуть бути і один громадянин, може бути і молода сім'я з дітками чи без. Не мати за собою зареєстрованого майна. Винятки лише для переселенців, які володіють нерухомістю на тимчасово окупованій території. Зараз у черзі на отримання кредиту кажуть у фонді понад 4,5 тисячі людей. За кількістю заявок лідирує місто Києва, також Київська, Волинська, Львівська і Одеські області. Попередні роки видавались кредити, сьогодні йде погашення і надаються нові кредити. До прикладу, у точному році такого револьверного фонду для надання кредитів заплановано близько 200 мільйонів. Після перезапуску програми вже видали півсотні кредитів, ще стільки ж на розгляді. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.